Відслідковували місця дислокації та переміщення української армії. Контррозвідка СБУ на Дніпропетровщині нейтралізувала російську агентуру. Засланці намагались виявити розташування законспірованих баз сил спеціальних операцій ЗСУ. Полювали й на інженерні конструкції і навчальні центри українських військових. Для цього публічники РФ намагались розширювати власну мережу інформаторів, у тому числі серед українських військових та правоохоронців. А у випадку наближення окупантів до Дніпропетровщини агенти мали підсилити рашистів диверсіями та терактами на території регіону. Очолював агентурну групу колишній працівник місцевого підрозділу розформованої ще на той час міліції. Російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку Великої війни. На очі ФСБ той потрапив через свої прокремлівські погляди. До агентурної групи зловмисник залучив ще двох колишніх українських військовослужбовців. Розвіддані передавали через закриті канали. У разі захоплення Дніпропетровської області російські загарбники обіцяли своїм публічникам керівні посади в місцевих окупаційних адміністраціях. Під час обшуків за місцями їхнього проживання правоохоронці виявили вогнепальну зброю зі залучниками, бойові гранати, набої різного калібру, засоби зв'язку для конспіративної комунікації з представниками ФСБ. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за статтею 111 Кримінального кодексу України, фігурантам повідомлено про підозру у державній зраді, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.